У 1995-му переїхав з Казахстану, а у березні 2022-го став на захист України. Військовослужбовець Запорізької окремої бригади територіальної оборони Михайло Денисенко розповідає, разом із батьками переїхав жити в Україну, коли йому було 14 років. Спочатку Ніколаєви, а потім вже Запоріжжя. Батьки, коли виїжджали, вони відмовлялись від громадянства Казахстану, бо щоб далі тут отримати вже українське громадянство. Коли ще я виїжджав, я був неповнолітнім. Тобто зараз в мене статус особа без громадянства. Нині Михайло має посвідку на постійне проживання в Україні. Втім, каже, робить усе можливе, аби отримати громадянство. Це така важка справа в плані бюрократичному. У 2020 році вдалося зібрати весь пакет документів і здав здесь. Потім вони відправились всі на Київ. І десь орієнтовно у 22-му вже повинен була якась відповідь, чи я отримаю, чи мені відмовлять. Але почалась війна, і все це, наскільки я розумію, відклалося на неопределений срок. Торік у березні чоловік вирішив піти боронити Україну. Втім, розповідає, без громадянства зіштовхнувся з певними складнощами. Так як я особа без громадянства, воєнкомати мене зразу отворот-поворот. Тобі вже дізнався до ТРО, де набирають лави. І десь з третьої спроби, це самий початок марта, березня, вже вдалося мені вступити. Вже майже півтора року служу. У цивільному житті чоловік працював ковалем на одному з підприємств Запоріжжя, у територіальній обороні – стрільцем. Михайло Денисенко каже, під час ворожого мінометного обстрілу дістав уламкове поранення. Я на цей час був у відкритому окопі. І досить близько прилетіло, що мене присипало землею, і я нібито почув якийсь поштовх чи що. Одразу ж ногу. Почувствовав, що штаніна порвана. Мені повезло, що осколок він під ногу залетів, і він суто м'які тканини зачепив. Я сам собі зміг наложити пов'язку, навіть турнікету не понадобилось. Така ситуація була важка, обстріл продовжувався, але я попередив своїх, що я поранений і буду намагатись вибиратись на точку евакуації. Нині військовослужбовець отримує лікування в одному з медзакладів Запоріжжя. Михайло каже, незабаром реабілітація та повернення на фронт, а також отримання українського громадянства. Казахстан все ж таки, я там народився, це родина, але батьківщина, але Україна для мене наразі це мій дім зараз. У мене здесь родина, дружина, двоє діточок. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.